У міськраді відбулася зустріч з представниками місії Світового банку. Разом з міською владою та керівництвом підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» вони обговорили реалізацію проєкту з підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання. Участь Миколаєва у проєкті дуже важлива для сектору централізованого теплопостачання міста, зазначив старший фінансовий аналітик Світового банку. Він розповів, що Світовий банк надає фінансовий ресурс, здійснює технічну підтримку та ділиться досвідом. Та при цьому в великій мірі успіх залежить від міської ради та підприємства. Перші роки реалізації проєкту не показали бажаних результатів. Ми були дійсно обеспокоєні прогресом, точніше, відсутствием прогресу реалізації проєкту. Такую же ситуацию мы наблюдали и с проектами в других городах, и, к сожалению, некоторые из них пришлось было удалить из проекта. Ну, если вы не знаете, это город Винница и город Гнев. После того, как на предприятии появилась новая команда, представители Мирового банка сразу ощутили смену вектора движения и ощутили тот прогресс. И очень приятно видеть, что специалисты предприятия не считают себя просто эксплуатационщиками теплосистемы в городе Миколаеве. Они смотрят стратегически. Санду Гідірім застеріг миколаївців від повторення помилок інших країн пострадянського простору, а саме відімкнення від системи централізованого теплопостачання. Я говорю о новостроях, которые уходят от системы и устанавливают свои автономные установки по подаче тепла, то, что, в принципе, не является самой эффективной формулой. И это, во-первых, доказано тем опытом, который мы видим в Финляндии, в Дании, в Швеции, там, где эффективно работающее централизованное отопление является самым оптимальным, самым дружественным к окружающей среде. Учасники зустрічі зазначили, що підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» працює за заниженим тарифом, що не дозволяє здійснювати інвестиції у модернізацію системи. Щодо цього відбувається діалог на державному рівні. Городська власть розуміє прекрасно, що різниця в тарифах ложиться на плечі підприємства. В этом году предусмотрено выделение 12 миллионов гривен на финансовую поддержку предприятия. Уже, насколько я знаю, 3 миллиона 200 тысяч предприятию было перечислено. Чтобы предприятие рассчиталось по налоговым сборам. Также мы планируем остальную сумму поэтапно перечислить нашему предприятию. Часть, естественно, пойдет на зарплату работников, часть пойдет на продолжение работы по модернізації наших сетей. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.